У першій грі гості спромоглися забити лише 16 м'ячів. В той час як моторівці розстріляли ворота суперника 40 разів. У другому матчі з перших хвилин на майданчик вийшли досвідчені гравці основи. На старті команди обмінялися закинутими м'ячами, після чого у сумчан розпочалося гольове затишшя. Завдяки цьому підопічні Сергія Сиренка зробили відрив у плюс 6. В атаці роль першої скрипки взяли на себе Ігор Турченко та Тарас Міноцький. Сумгу нарешті прокинулося і почали наздоганяти запорізців. Втім, особливо це не допомогло. Натомість господарі заробили комфортну перевагу – 13-4, 16-10. І пішли на перерву за рахунку 22-12. У другому таймі Сергій Саренко вирішив поекспериментувати зі складом і дати шанс молодим виконавцям. Впевнено показав себе у захисті Володимир Щербань, який гідно замінив Олександра Онуфрієнка, який перейшов до мінського СКА. Лівий напівсередній відзначився в атаці 11 разів. В первой игре у нас более-менее все получалось, выполнили задачу тренера, пропустить как можно меньше мячей в защите. Нападение, в принципе, тоже большинство получалось. Есть маленькие нюансы, но мы их пытаемся исправить и исправим к следующим играм. Во второй игре, возможно, из-за усталости пропустили много мячей в защите и не выполнили установку. А пока Евгений Лысак с травмой, приходится отыгрываться, отдуваться до него, скажем так. В центре раньше играл, поэтому это не впервые, не в новинку для меня. Стараємося справлятися з своїми здачами. Відмітку у плюс 10 запорізьці вміло зберігали і надалі – 26-16, 30-20. На заключних секундах сумчани реалізували 9 метрів. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 39-27 на користь гандбольного клубу «Мотор Політехніка ЗАП». Сьогоднішня, в принципі, гра хороша теж вийшла. Дали молодим ребятам зіграти, ті, які помоложе, дали віддихнути. Ну, не то, що віддихнути, поберегли тих ребят, яким предстоїть грати на следующій неділі з Закарпаттям. Ну, і посмотрели, як у нас взаємопонимання серед молодих ігроків. І вони повинні універсально грати на всіх позиціях. Ну, саме таке, якщо взяти, це от Міноцького ми спробували переднім защитником. В принципі, раніше він не грав. Там понравилось нам это взаимодействие ихнее. По вчерашней игре не выполнили абсолютно установку, чего-то боялись. Сегодня совсем, видите, другая игра, где-то расслабились, где-то сделали то, что им говорят. Сегодня слушали и делали, выполняли все, что... А вчера хаос. Установка на эти два матча, понятно, что команда на голову сильнее. Наиграть комбинации, то, что делали сегодня, все комбинации абсолютно прошли. Отработать в защите и сбить темп команды соперника. Після цих матчів команда Сергія Сиренка очолює турнірну таблицю вищої ліги і має у своєму активі 24 очки. Наступний свій матч запорізьці проведуть на виїзді проти головного конкурента за золото – гандбольним клубом «Карпати» 28 та 29 лютого. Дмитро Попов, телеканал «Зет».